Ще один міст співробітництва. Голови Івано-Франківської та Волинської обласних рад підписали меморандум про міжрегіональну співпрацю. Для обох областей цей документ відкриває широкі можливості для обміну досвідом, створення та реалізації спільних проєктів. Зокрема, наша область планує запозичити ідею волинян у сфері розробки природних надр. У них є хороша практика. Вони, скажімо, створили комунальне підприємство для видобутку бурштину. Напевно, всі про бурштин наслухані, знаєте, скажімо, яка вакханалія робиться навколо зловживання цим цінним продуктом українських надр. Очевидно, що в нас бурштину немає, але сам факт того, як можна раціонально використовувати надра на території області, він викликає інтерес, і ми так само будемо аналізувати цей досвід Волинської обласної ради, можливо, щось запозичимо і для себе. У свою чергу волинських колег зацікавила Івано-Франківська обласна програма з книговидання, яка наразі є однією з найуспішніших в Україні, попри те, що її бюджет складає всього 1,5 мільйона гривень. Посадовці переконані, меморандум – це впевнений крок до об'єднання всієї України. Дійсно, зшиваємо Україну, зшиваємо, починаємо працювати спочатку на місцях. Ми вже бачимо анонсовано на 11 травня в стінах Верховної Ради великий такий, скажімо, з'їзд всіх голів обласних рад під головуванням голови Верховної Ради. Він у нас був позавчора, я з трибуни в обласній раді вже це заявив, і в принципі він тільки з радістю підтримав нашу цю ініціативу. Дійсно, тобто, коли починають співпрацювати на всіх рівнях органів місцевого самоврядування, дійсно, тоді буде і зшита Україна. До слова, Івано-Франківської обласної ради наразі є підписані аналогічні меморандуми з Тернопільською, Полтавською, Закарпатською, Житомирською, Кіровоградською обласними радами та Донецькою військово-цивільною адміністрацією. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.